Ну, по-перше, у мене немає ніяких дієтологів, я е, не застосовував жодних е, медичних якихось речей. Абсолютно. Я просто взяв себе в руки. І яким чином є, я, до речі, категорично проти дієт взагалі. Я вважаю, що якщо ти е, е, сідаєш на дієту, да, то потім ти з неї сходиш. Якщо ти з неї сходиш все, ти починаєш знову ж таки набирати вагу. Ти маєш визначити для себе такий прийнятний раціон, який би тобі був вистачав. І е, який би був достатній для того, щоб ну, при, привести вагу в норму, я скажу так. Да? Це перша позиція. І друга позиція це фізичне навантаження. Тобто людина має рухатись для того, щоб відчувати себе нормально. Скільки Мені, з груди жмети? Залежить на скільки раз. А, ну, підход, якщо 10 разів, то це 70. – 75. – Під, 80. Під 8. Ні, 75, так. Да. Тебе треба обмежувати в харчуванні. Там, я не їм хліба, я не маю їм без... жертв. – безмежно. Ну, так, Це ну, для не те, себе. щоб менше. А просто для себе побудувати раціон. Я дуже люблю люблю бараболю, надзвичайно. Але я і не їм. Тому що ну, я, я для себе так прийняв рішення. І я не хочу нічого казати проти там, дієтологів. Можливо, якщо так дуже так, суворо дотримуватися дієти і рекомендацій дієтолога, напевно, все вийде. Але я думаю, що це унікальні випадки, коли. Людина дотримується того, що рекомендує Діто. Тому беріть себе в руки самі. Радіо НВ